Всім привіт! В цьому відео вам покажу, друзі, свою кукурудзу. Нагадую вам, сіяв я її 3 травня. І, друзі, від 3 травня до сьогодні, сьогодні в нас 31 липня, вночі сьогодні був дощ, друзі. Тобто сьогодні в нас неділя, вчора в суботу вечором почав трішечки падати, попадав. І вже вночі пару раз такий зіллявся, такий гарний дощик. І така кукурудза, як бачите, друзі, ростом приблизно така, як я. Це, нагадую вам, друзі, саме хороше в мене поле. І що, в принципі, качани якісь є. Зараз я вам покажу по качанах. І, в принципі, дощик її тепер намочив. Може, ще щось піде в качан. Подивимося, я вам покажу. Ви обов'язково, друзі, пишіть коментарі, чи піде щось в качан, чи дасть цей дощ їй щось. Я думаю, що може ще трішечки качан підтолкне, тому що досить красивий дощик у нас попадав. Ну, якось так. Давайте, друзі, вже вам саму кукурудзу покажу. Зайдемо більш всерединку, подивимося качани які і що, в принципі, що може бути з цього поля у нас по урожайності. Урожай, звісно, що буде малий, але все ж таки щось може збереться з нього. Ну, друзі, давайте, не будемо тягнути час, я вам показую кукурудзу, показую, які качани, які початки. Так, ну що ж, зайдемо в саму кукурудзу. Ось, в принципі, качани. Качани такі, ось воно ще толкає, качанчик. Може щось, ну де як, ось тут іще. Даже і другий проривається, дивіться, ну, не всюди такі качани, не всюди, тому що, коротше, як бачите, ось такі. Ну, щось може щось і дасть, не знаю, друзі, будемо дуже сильно надіятись на те, що дасть Бог і трішечки толкне качан цей дощик, що в нас був, ну, слава Богу, що він пройшов. Тому що, дивіться, ну по один качан такий достойний, я вам скажу. Дивіться, зайдемо більше в глибину. Я вам покажу, наскільки суш убила кукурудзу. Ось. Все повністю. Ну дивіться, як вона висихала. Просто висихала і все. Даже тут, я не знаю, ще дуже сильно великим чудом вона осталась. Живою, скажімо так. Ну, дивіться, ось. Це ось такий рівень з моєю головою. Ну, вона така, як я, в принципі, кукурудза. Тепер їй трішечки подало від цього дощу. Трішечки вона прийшла більш до себе. Ну, коротше, бачимо з вами, який результат по качанах. Якби у нас погода служила хоча б за ці 3 місяці, вже зараз, вже 4-й місяць буде починати, що в нас дощу нема, то, друзі, ну, скажу вам, що досить таки вона осталась. Цей сорт мені дуже понравився, якщо чесно, тому що він реально витримав цю спеку. Вологи на цьому полі було, коли я сіяв. Це одно, що їй, ну, що повезло мені, що була тут волога на цьому полі. Але самі, друзі, бачите, що суш все ж таки дуже сильно дала по кукурудзі. Ну, вона, в принципі, завдяки тому, що була волога, вона зійшла вся дуже добре. Можна сказати, що повністю, ну, повністю на 90% сходність на цьому полі. Тут у мене небагато, тут 1 гектар і 20 сотих. Маю ще на одному місці 3 гектари, і ще там на другому місці гектар. І, друзі, скажу вам, що там дуже печальна картина. Ну, я туди не буду їхати, тому що дуже, скажімо так, там дорога така ужасна, погана. Ну, бачите, місцями їде взагалі, ну, взагалі низенька, місцями їде більш хороша. Ну, це так. Качани є, що радує, трішечки вони ще, я думаю, підростуть після цього дощику. Може, ще буде дощику. Але, ну, сильно вона посохла. Ну, як бачимо, сильно вона посохла. Але все рівно надіємося на краще. Так, друзі,
Що вам хочу сказати? Це гібрид український, називається Степова Даніл 280 ФАО. Ну, я дуже велике ФАО не люблю сіяти, тому що, ну, не знаю, щось мені не дуже подобається. Кажу, якби служило, якби служила погода на цю кукурудзу, то тут би дуже гарний був урожай і дуже, ну, тепер такі качанчики після такої спеки, дивіться. А якби був дощ, ну, якби її мочило гарно, то взагалі було круто. Ну, це таке, друзі, у нас, таке у нас поле з кукурудзою. Ну, що вам ще сказати за неї? В принципі, тут вже нема що казати. Сіяв я її з селітрою. Скільки йшло? 100 або 150 кілограм йшло на гектар. Десь 100 кілограм йшло на гектар. Більше нічим я не підживляв, тому що я бачив, смислу не буде. Вона і так, ну, прогнозувалася жара така. Я бачив, дивився, слідкував за погодою, тож, ну, я її нічим більше не по листку і нічого взагалі не давав. Гербіцид при посіві в нас йшов, йшла селітра і все. Такий результат. Дуже слабий, але нічого з цим не зробимо, тому що є як є. Коротше, такий, друзі, результат у нас по кукурудзі. Напишіть обов'язково в коментарі, чи дасть їй цей дощик щось, чи ні. Не знаю. Надіюся, що щось її то і промочить гарно. Ну, промочило гарно, і щось може ще плюс в цей в качан воно толкне. Надіюся. Ну, бачите, вона повні, ну, вона як сохла, ну це просто ужас. Вона бідна мучилась від спеки, дивіться. Вже навіть ось тут верхні листки сохнуть. Але надіємося, що ще трошечки качанчик, воно щось піде, піде щось в качан. Ну, в принципі, шкідників я не бачу, щоб були. Ну, але є як є. Ну, коротше, друзі, така картина. Я хотів вам, ну, 4 тижні назад я знімав відео, ви могли бачити кукурудзу. Ну, ви бачили, хто дивився. Хто не дивився, подивіться, пролистайте трішечки донизу, там буде все показано, розказано, яка була тоді, яка тепер. Ну, і такий результат вийшовся. Так що надіємося, що ще може буде дощику, поки цей качан вона толкає. Тож надіємося, ще трохи нас побалує дощик, може, а може і ні вже. Тож вона ще щось тут і буде. Так що, друзі, ну, такий результат вийшовся. Якби всюди була хоча б така, як тут, то ще плюс-мінус можна б змиритись. Ну, в принципі, щоб не бути в мінусі, але так полюбе буду в мінусі, тому що на 3 гектарах у мене дуже страшна кукурудза, вона там взагалі, друзі, посохла. Я там попереднє відео, що знімав, то я іменно знімав на тому полі, де, ну, на тих 3 гектарах, де вона просто, ну, там із 3 гектарів може 1 гектар, що збереться кукурудзи. Якось так. Так що, друзі, дякую всім за увагу, вам всім удачі, добра, всім мирного неба, слава Україні, героям слава. І обов'язково, друзі, пишіть вашу думку, чи дасть цей дощик їй щось. Надіюся, що дасть, трошечки ще качан підтолкне. Так що, друзі, чекаю ваших коментарів. Обов'язково підписуйтесь, кому подобається моє відео, ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.